Пішов з дому і не повернувся. Оголошення з таким змістом і нечітким фото потрапляють на очі ледь не щодня. Щороку понад 5 тисяч українців зникають безвісти. Ця цифра мізерна порівняно з кількістю жертв автокатастроф та важких хвороб. Утім, дорівнює кількості населення невеликого райцентру. Куди зникають люди? Про це ми сьогодні і поговоримо. Пане Анатолію, коли людину оголошують зниклою безвісти? Необхідно зазначити, що є кілька таких правових аспектів цього питання. Тобто є, я так сказав, кримінальний аспект і є цивільно-правовий. Ну, спочатку я зупинюся на цивільно-правовому аспекті. Є таких два поняття, які встановлені Цивільним кодексом України. Це визнання фізичної особи безвісти відсутньою або оголошення її померлою. Що це означає? Ну, це означає, що якщо особа в місці постійного проживання відсутня понад один рік, вона може бути судом визнана безвісти відсутньою. І якщо такий термін більше як 3 роки, то ця особа може бути оголошена, знову ж таки, судом померлою. Коротко. І тут треба, напевно, таке уточнення. З якого моменту один рік, з якого моменту 3 роки? З того моменту, коли рідні пишуть заяву, чи з того моменту, коли людина зникла? З неї зв'язок відсутній. Значить, не підіймає... на цьому треба більш детально, тому що там є три умови. Чи як? Три умови, добре. Значить, з якого моменту визнається особа безвісти відсутньою або проводиться оголошення її померлою? Цей термін встановлюється з моменту, коли, скажімо, були останні дані про цю особу. Це перший такий варіант. Якщо точної дати, коли там востаннє бачили або спілкувалися з цією особою, немає, тоді береться останній день місяця, в якому бачили цю особу. Ну і третій аспект – це якщо точно взагалі дати немає, коли ця особа перестала перебувати в місці постійного там проживання через перебування, тоді береться перший день року, наступного за тим, коли зникла ця особа. Це що стосується визнання фізичної особи безвісти відсутньою або оголошення її померлою. Слід зазначити, що встановлення таких фактів здійснюється тільки судом. Ну і як я сказав на початку цієї бесіди, є ще кримінальний такий аспект. Ну, це ситуація, яка стандартна, можливо, вона і не стандартна, але зникає людина. В принципі, в першу чергу, куди звертаються родичі? Звертаються в органи внутрішніх справ з відповідною заявою. Тобто, фактично, заводиться справа відповідна, відкривається кримінальне провадження, ну і вже можна говорити про те, що ця особа має такий певний статус, що вона перебуває у розшуку. Тобто проводиться розшук цієї особи. Знову ж таки, хотів би повернутися все-таки до якраз цього цивільного аспекту цієї проблеми. Чому? Тому що визнання особи безвісти відсутньою або оголошення її померлою тягне за собою ряд правових наслідків. Зокрема, якщо особу визнано безвісти відсутньою, значить, скажімо так, неповнолітні діти, верніше над майном, дітьми, якщо немає інших родичів, хто б міг займатися тими дітьми, встановлюється опіка. Крім того, нотаріус за місцем знаходження майна повинен провести опис цього майна. Також, скажімо, якщо особа оголошується померлою судом, в
значить, в органах реєстрації актів цивільного стану здійснюється відповідний актовий запис і видається фактично свідоцтво про видається свідоцтво про оголошення особи померлою, але що прирівнюється, ну скажімо, до визнання факту смерті цієї особи. Знову ж таки, в такому випадку також встановлюється опіка над майном, ну і ряд інших таких процесуальних напрямків, які спрямовані на те, щоб, по-перше, зберегти це майно, по-друге, як би там не було, в тієї особи є певні були обов'язки, навіть борги, будемо так говорити, і тому подібне. І в такому випадку встановлюється опіка і навіть можливі варіанти, що встановлюється розпорядження цим майном з метою, наприклад, навіть утримання тих же неповнолітніх чи дітей, чи членів сім'ї, які не працездатні. Анатолію, а хто і чим ризикує? От чим ризикує ця людина, яка зникла безвісти? А можливо, в неї амнезія, за якийсь час вона все пригадає і з'явиться знову вдома? І чим ризикують діти цієї дитини? Чим ризикує дружина? Звичайно, тут причин зникнення людини може бути безліч, ми їх всіх навіть не зможемо назвати. Ну, вона ризикує фактично втратою зв'язку зі своїми родичами і так далі. І тому а юридично? Подібне. Юридично, з моменту з'явлення цієї особи, закон передбачає скасування визнання фізичної особи безвісти відсутньою або скасування оголошення її померлою. А якщо майно вже хтось розпорядився? Значить, що стосується розпорядження майна, також цивільним кодексом чітко встановлено певну процедуру. Якщо це майно було передано певній особі безоплатно, таке майно повертається цій особі. Якщо там воно було оплатно передано, або, наприклад, воно бувають випадки, що не було ні спадкоємців, нікого, і це майно стало комунальною власністю, в такому випадку, і потім було реалізовано, то цей орган, який здійснив реалізацію цього майна, повертає цій особі вартість того майна, або, скажімо, еквівалент тієї суми, яка була отримана за майно. На той майно. Час? Ні, на момент реалізації, так, звичайно. Ну, я думаю, що все-таки глядачів буде цікавити, як все-таки в нас і програма називається «Ризик стосунків», скоріше всього, також передбачено законом. Наприклад, допускаємо варіант, що особа визнана безвісти відсутньою. Звичайно, що тоді дружина, чоловік, ну той, хто залишився, має право на укладення повторного шлюбу. Законом передбачено в випадку з'явлення такої особи, поновлення цього шлюбу, але тільки в випадку, якщо ні одна з цих осіб не перебувають у повторному шлюбі. Тобто тут вже такий... Ми не будемо говорити, в який спосіб склався цей повторний шлюб. До цього ще дуже далеко. Поки що в нас просто людина не вийшла на зв'язок. Так? Угу. І мушу нагадати нашим глядачам, що сьогодні в студії немає співробітників управління Міністерства внутрішніх справ. Спільно з білоруськими спеціалістами вони проводять якраз операцію «Розшук». Разом розшукують безвісти зниклих. Про результати цієї операції ми повідомимо обов'язково і в зоні ризику, і в наступних програмах. А як зазвичай зникають краяни, ми дізнаємося зараз з оголошення. Увага! Допоможіть розшукати безвісти зниклу. Співробітники Тернопільського міського відділу міліції розшукують жительку обласного центру Гринник Ольгу Ярославівну. У червні мене 3 роки, як тернополянка вийшла з дому і зникла. З екранів телебачення правоохоронці неодноразово зверталися до громадян за допомогою установлені місце знаходження жінки, та, на жаль, дотепер про неї нікому нічого не відомо. Прикмети зниклої на вигляд 50 років, повної статури, зріст 160 сантиметрів, волосся світле, коротке, кучеряве. На час зникнення жінка була одягнена у сіру куртку, чорні штани. Працівники міліції просять усіх, кому що-небудь відомо про безвісти зниклу, зателефонувати у Тернополі код 0352 27 14 30 або 102 у будь-який відділ міліції. Отже, ось така сумна історія. Ольго Михайлівно, на ваш погляд, чи можна знайти людину, якої вже 3 роки немає?
Чи доводилося вам у Червоному Хресті от розшукувати таких людей? І, власне, хто шукає і кого шукає найчастіше? Пані Валентино, ви знаєте, сьогодні, напевне, недаром порушено це питання про розшук. Адже Великий піст, коли люди згадують про тих, хто не повернувся, про тих, хто десь далеко блукає по світах. І кожна віруюча людина хоче знати хоча б, де її рідний, де знаходиться. І всі вони шукають різні шляхи, як знайти, куди звернутися. Товариство Червоного Хреста України 18 квітня відмітило 95 років свого існування. Тобто 95 років на стежині добра, милосердя і гуманізму працює Товариство Червоного Хреста. Всесвітня організація Товариства Червоного Хреста 8 травня буде відмічати 150 років. 150 років народився Червоний Хрест на полі горя, крові і печалі. Да, дійсно, велика вітчизняна війна, яка би не була війна, там є розлука, там є втрата. І ось з 92-го року Товариство Червоного Хреста займається розшуком людей, які пропали в роки Великої вітчизняної війни і по сьогоднішній день, які, коли розпався Радянський Союз. Да, звертаються люди різні, тому що прийшли повістки з війни, що пропав безвісти, похоронений, немає, захоронений там, то був у концентраційному лагері. І ті жовті листочки, які... символи пам'яті завжди на очах в тих, які залишилися живими. І вони приходять і просять, допоможіть знайти хоч це місце, де захоронена людина, щоб завести грудочку рідної землі, щоб було легше лежати на чужій рівні. Ольга Михайлівна, а чи доводилось знаходити живих людей? Ви знаєте, живих людей, от зараз по такому випадку, що було, знаходились, тому що... Коли була існувала лікарня Червоного Хреста в Великому Глобочку з 2001 по 2008 рік, ми 15 людям, які тут проходили без адресу приписки, тобто нас називають народні бомжі, були госпіталізовані в нашу лікарню, і ми їх знайшли їм родичі, які до сих пір проживають в родині і присилають відкритки подяки за те, що ми звели їх з родиною. Вони не хочуть, коли їх привозять і їх питати, звідки ви, хто, і навіть справжнього прізвища не хочуть говорити. Але коли їхні сусіди по палаті їх розмовляють, вони кажуть адресу, і нам прийшлося 15 чоловікам знайти родини. Пригадую такий випадок, поступив у нас мужчина з Київської області без обох ніг і правої руки. Здавалося, ця людина вже нічого не може, тому що він був, його першим порадником був алкоголь. Та, на жаль, сусід по палаті якось його розговорив, і ми знайшли його родину. Родина його шукала до цього 5 років. На щастя розговорив. І ця родина його шукала 5 років. І коли я зателефонувала і сказала, що ваш батько в нас, і як вони приїхали його забирати, ви собі не можете уявити, яка була радість дітей і онуків на очах, що вони знайшли свого дідуся. І до сих пір онуки телефонують, вітають святам і дякують за те, що ми звели їх з родиною. Є випадки, коли знаходимо могили захоронених солдат, які пропали в роки Великої вітчизняної війни безвісти, які захоронені в Польщі, Австрії, Німеччині, Франції. Але для цього, щоб знайти, люди, які звертаються до Товариства Червоного Хреста, повинні вказувати правильно прізвище, ім'я по батькові, рік, хоча б рік народження, адресу, звідки вибув і коли був призваний в ряди радянської армії. І якщо є копія або є повістка, коли він був загинув, то теж треба знати. Тому що тільки прізвище, по одному прізвищі дуже важко знайти. Але ми знаходимо, стараємося. Були такі випадки, що навіть ось прошлого тижня прийшов мужчина, прийшов з онуком і правнуком. І каже, ми йому хочемо подякувати за те, ми отримали відповідь, що ми знайшли, що наш мій батько, мого сина дідусь, а внука прадідусь захоронений в Польщі. Ми поїдемо на могилу, щоб діти знали, чиї вони і де їхні родичі захоронені. Це пам'ять, дуже велика пам'ять, коли родина знає, де їхні корені є і звідки вони є. І я прошу, звертаюся до телеглядачів, люди добрі, по яку б сторону барикад не воювали ваші рідні, близькі, знайомі, це не має значення, але вони є люди, вони є ваші рідні, їхня кров тече в ваших жилах. Звертайтеся, знаходьте і грудочко рідної землі, завізіть на могилку. За якими адресами звертатися, ми розкажемо це згодом, бо адрес досить багато і про кожну ми будемо розповідати. А зараз така коротенька інформація від управління Міністерства внутрішніх справ України в області. Сьогодні в області розшукують 21 особу. Усі вони мають статус зниклі безвісті. Шукають таких людей доти, доки не знайдуть. Терміну давності немає. Якщо за 3 дні після подання родичами заяви про зникнення людину не знайшли, порушують кримінальне провадження про вбивство. І водночас в моргах краю
23 невпізнаних трупи. Коли пройшли роки, відповідь на питання, хто це, можемо отримати лише після дослідження ДНК. І такий аналіз роблять в лабораторіях Одеси, Львова і Києва. Коштує він понад 5 тисяч гривень. Якщо відкрито кримінальне провадження, дослідження проводять безкоштовно. І не хочеться, звичайно, про сумне, але от коли найбільша ймовірність того, що людину знайдуть живою? Ну, найбільша ймовірність, що людину знайдуть живою, є багато причин, скажімо, чому людина зникла, і це в першу чергу, тому що може бути це нещасний випадок, пов'язаний з втратою пам'яті, може бути, наприклад, ну, якісь інші причини її зникнення. Звичайно, є випадки, коли люди залишаються без засобів існування і зв'язку, і це також, або є випадки, коли людина сама зацікавлена в тому, щоб її не знайшли. Ми повинні також про це говорити, тому що це теж є причиною. От. Ну і коли її знайдуть, практично ці справи, які кримінальні провадження, вони не мають терміну давності. Тобто ведеться цей розшук постійно, постійно проводяться відповідні заходи і так, ну і тому подібне. Але взагалі, чи варто переживати? От що найгірше може трапитися з нашими близькими? Мені довелося спілкуватися вчора з співробітниками управління МНС в області, і вони кажуть, що за весь час тільки один раз таке сталося, що людина дійсно стала жертвою злочинців, вже потім за якийсь час знайшли тіло. Тільки один раз. А досить часто бувають і курйози, що люди повертаються за кілька днів і роблять вигляд, що вони нікуди не зникали. Ну, бачите, тут питання скоріше не юридичне, а напевне буде питання до Світлани. До психолога. Так? Єдине, що я хочу зауважити, що коли людина зникає, а для родичів це, по-перше, шок, і починаються оці заходи по її розшуку, це витрачаються шалені і кошти, і засоби, і так далі. І це все робиться через чиюсь безвідповідальність. Тобто, але все ж таки, от в час, коли є соціальні мережі, коли у мобільних телефонах є спеціальні пристрої, які дозволяють відслідкувати, де людина знаходиться, от як людина взагалі може зникнути? І це ж можливо потім встановити, де були ці люди. Ну, а якщо так розбиратися, то кожна людина сама приходить в цей світ і сама з цього світу йде. І впродовж життя бувають моменти, коли людині хочеться побути на самоті з собою. Помріяти, подумати, зробити якусь переоцінку цінностей. І, а як же ж близькі люди? Їх же ж, напевно, треба попередити про те, що хочеться побути самому, щоб вони не переживали, щоб вони не зробили якихось зайвих кроків. Ну, можливо, але якби переважає егоїзм. Деколи, щоб не травмувати тих же самих близьких людей і не пояснювати їм якісь причини, набагато простіше піти. Тобто, це говорить про те, що не у всіх людей в структурі особистості присутні якісь такі риси відповідальності за інших, правильно? От стається, наприклад, якась проблема в сім'ї, і тут простіше чоловік йде в себе, він переживає, скажімо, в собі якісь проблеми, і йому простіше розвернутися і зникнути, чим пояснювати. От чомусь якраз 70% тих, хто зникають, це чоловіки за статистикою. Тому що чоловіки, вони більш раціональні по своїй, якби, структурі, своєї психіки. Жінки, вони навпаки, більш емоційніші. Піти жінка з дому – це раціонально? Як? Жінка, вона викричиться, виплачеться, і тут їй стане легше, і, можливо, вона, от коли от вивільняє цю негативну енергетику, вона якраз в цей момент приходить до усвідомлення того, що життя продовжується і треба щось робити, а не ставати на місці. Тому що рух – це є життя. А для чоловіка, якби, поразки чоловіки, вони переживають дуже болюче, і вони не хочуть про це ділитися ні з ким, тим більше з жінкою. А якщо в сім'ї, як правило, взяти сьогоднішній сучасний момент, що жінки більш витриваліші, більш, скажімо, успішніші, тому
вони завжди дають фору чоловікам. І чоловіки вже хочуть для своєї жінки зробити щось, і в них не виходить, і тоді простіше піти. Ну, тобто, це самий простий вихід з складних ситуацій – це вийти з ситуації. Можливо, за мужчину я би ще й не переживала, але дві третини оцих чоловіків, які пішли з дому – це підлітки. А це вже зовсім інше. А це ж не сформований мужчина. Підлітки – це, якщо брати от вікову психологію, це є кризові періоди. Якраз підлітковий період – це досить небезпечний період, і його можна порівняти от з чоловічою кризою там, від 25 до 45 років. Коли проходить, по-перше, переоцінка цінностей, дитина усвідомлює себе вже самостійно і індивідуально. Вона вже батьків, вона не сприймає себе маленькою дитиною під опікою батьків, яких вона повинна знаходитись. Вона вже хоче бути сама вирішувати ситуації, сама, наприклад, ставати на ноги і сама несе відповідальність за якісь дії і вчинки. Плюс підлітковий максималізм. Тому що всі підлітки, вони якби хочуть щось таке зробити в своєму житті, щоб стати лідерами, зайняти якісь певні позиції, стати авторитетними. А що для того треба? Одні йдуть в наркотики, в алкоголізацію, в тютюнопаління. Тобто негатив – це також є прояв індивідуальності. Інші вивчають комп'ютерні технології, інші займаються спортом. Тобто кожен знаходить свій вихід. Але ж знову ж таки, так як все йде з сім'ї, якщо в сім'ї батьки використовують політику, скажімо, тиску. Отже, в зоні ризику ті сім'ї, так, де використовують політику саме тиску. Так же, знов-таки, оце є гіперопіка. Це тиск, тому що ти маленький, ти не розумієш, ти мусиш робити, як говорять дорослі. Чому? Тому що дорослі знають краще. Мотивація. От поки ти живеш з нами, тобто батьки самі штовхають дитину, щоб дитина пішла. От поки ти живеш з нами, ти будеш робити те, що ми тобі скажемо. Або поки ти живеш в нашому приміщенні, чи ми тебе годуємо і вдіваємо, тобто яка мотивація? Але для дитини в цей кризовий період почути такі слова – це є як докір. Тобто ти живеш не в своїй хаті, ти живеш не за свої гроші, тебе вдівають не в те, що тобі дають батьки. І деякі діти, от, скажімо, не можуть це сприйняти нормально, вони сприймають це як докір і як поштовх для того, щоб почати самостійне життя. І тому вони вирішують піти. Або деколи вони йдуть для того, щоб налякати батьків. От... А якщо зникла зовсім маленька дитина, чи можна пропустити, що вона вирішила батьків налякати? Ну, я думаю, скорше всього, що маленька дитина, вона от не може. Хіба що просто її образили, вона вирішила їм таким чином відімстити, або просто вона загралась, загулялася і заблукала. А чи можна зробити припущення, що нашу дитину викрали, а потім будуть вимагати так, випуск? Так, я думаю, що можна, тому що кіднепінг, він всі часи був досить популярний, і наш час – це не виключення. Пане Анатолію, а за кіднепінг взагалі, яке покарання, якщо буде встановлено, що дійсно хтось викрав нашу дитину? Зараз я не готовий назвати цифри в позбавленні волі. Однозначно знаю, що це категорія особливо тяжких злочинів. І він називається трошки там позбавлення волі по-іншому. І це покарання передбачено кримінальним кодексом. Якщо я не помиляюся, то в межах... мені здається, чи від 5 до 12, чи навіть, можливо, і більший срок позбавлення волі. Тому що ця категорія справ відноситься до особливо тяжких. Тобто законодавець, все-таки, бачите, якщо передбачив цю статтю в кримінальному кодексі, значить, мають місце такі факти. Про такі факти в Тернополі мені нічого не відомо, скажімо нам так, також. Але ми знаємо, що такі випадки може бути, можна таке припустити, може бути, так? І так, звичайно, це викрадення дітей, і тут знову ж таки необхідно звертатися до батьків, які повинні вчити своїх дітей, як себе вести. Але коли зникає дитина, ми абсолютно не думаємо про причини, чому ж вона зникла, і про те, як ми її виховували, і в даний момент мені здається, що вчити батьків недоречно. Ліпше навчити, як їм діяти зараз, коли дитини от немає. Немає годину, немає дві, і на дзвінки не відповідає мобільний. Мобільний мовчить. Що робити? Куди бігти? Що ми можемо зробити власноруч? Чим можемо допомогти правоохоронцям? Адже перша інстанція, куди ми мали би звернутися, напевно, черговий ОМВС.
першу чергу я закликаю, якщо так трапилося, що зникла дитина, людина, і це зникнення не має логічного пояснення, обов'язково звертатися в правоохоронні органи негайно, не гаяти часу. Нехай зі 100 випадків 99 будуть зі щасливим кінцем, і це не буде пов'язано, скажімо, зі зникненням кримінальним чи іншим, але ми можемо якраз у цей один випадок, який має негативні ці наслідки, ми можемо його своїми діями врятувати. Перше, це негайно звернутися в правоохоронні органи. Наступне, значить, необхідно, звичайно, дати детальний опис тієї дитини, людини, яка зникла, починаючи від того, в чому вона вдягнута, які вона має особливі прикмети, можливо, шрами, як можна детальніше описати її зовнішність, починаючи там ріст, волосся, риси обличчя, колір очей, тому що найменша деталь, вона може потім бути використаною в роботі правоохоронців. Крім того... А фотографії? От, які фотографії варто взяти з собою? Адже в сімейному альбомі їх доволі багато. Ви мене практично зняли з язика те, що я хотів тільки сказати. Що стосується фотографій? В першу чергу, це повинні бути як можна свіжіші фотографії за терміном фотографування. Тому що якщо це дитина і є фотографія один рік і є фотографія 5 років, то по фотографії один рік впізнати таку дитину буде дуже важко. Так, практично неможливо, дуже важко. Тому фотографії, можливо, зараз з'явилися відеозаписи, багато хто цим користується, але, знову ж таки, я звертаю увагу, що необхідно, щоб це були як можна свіжіші і які точно передають образи цієї людини. Тому що якщо там дитина чи змінила зачіску, якщо доросла людина перефарбувалася, то знову ж таки навіть, тому що кидається в першу чергу там колір волосся. Якщо була людина темна, тут вона світла, то на цю світлу людину вже не звернуть уваги. Тому що це просто працює людський фактор. Знову ж таки, необхідно тут же, я вважаю, обдзвонити всіх можливих знайомих, родичів. Знову ж таки, я вважаю, що батьки повинні чітко знати коло спілкування своїх дітей, ймовірні місця, де дитина може знаходитися. От. Обдзвонити цих, як я вже сказав вище, цих родичів, людей, обійти ті місця, залучити в принципі, як можна більше людей до пошуків. Наші правоохоронні органи, я вважаю, прекрасно знають методику відпрацювання оцих всіх моментів, але необхідно їм допомагати. Я не кажу, що і вони... мамі допоможуть, мабуть, швидше, ніж так, правоохоронці, мамі, скоріш, тому так, що звичайно, більше звичайно до неї симпатії і розуміння, мабуть. Тому що, знову ж таки, зникнення людей, дітей, воно завжди пов'язано... Якщо це з волі тої дитини чи людини, то я вважаю, тут переживати особливо не потрібно. Так, я розумію, це для родичів також є стресом, але якщо це пов'язано з чимось іншим, навіть знову ж таки. Світлана, от які помилки може зробити мама в такій стресовій ситуації? Хто її мав би вберегти від цих помилок? Ну, як правило, людина в стані стресу, вона або стає досить пасивною, або навпаки стає дуже активною. І коли людина, наприклад, активна дуже, вона якби, це є прояви істеричних ситуацій. Що в першому, що в другому випадку мама не може чітко сформулювати, що вона хоче, і чітко подати непотрібну інформацію. Але зараз те, що ми обговорюємо вже наслідки, скажімо, неправильного сімейного виховання, які штовхнули на певні дії сторони дітей. Якщо, наприклад, взяти кіднепінг, він буває досить рідко, але він є. Але в більшості це йде, якби, це те, що діти починають якимось через
якісь конфлікти, непорозуміння в сім'ї або гіперопіку, або гіпоопіку, скоріше всього, що вони тікають з тих сімей. Вони йдуть на вулицю, вони створюють якісь певні угрупування. І все починається, скажімо, з сім'ї із маленького. Спочатку або до цих дітей нема взагалі батькам діла, і діти сидять, і вони компенсують недостатню, тобто недолік батьківських почуттів, уваги, там розмов з батьками, вони це все компенсують на вулиці з підлітками, з однолітками. Тому в них певний час, от ці групування дитячі, вони один за одного тримаються, тому що тільки тут вони відчувають себе потрібними. І тільки тут вони почувають, що в них є друзі, і ці друзі за них стоять горою. Тобто, якщо дитина приходить додому і каже, що я отримав погану оцінку, реакція батьків яка? Я тебе годую. Я тобі, тобто, створю умови для всього. Тобто, як батьки переживають дуже важкий час, скрутний час, можна сказати, не всім в житті якби безе. І тому батьки часто свою негативну енергію вони переносять на дітей. Вони звинувачують дітей в чому? То, що є умови, але ти спитайся спочатку, чому, яка оцінка? Якщо ти не вивчив, то будь добр, перевчись і перездай. Тобто тут нема проблем, щоб принижувати самооцінку дитини. Це перше. Ще друге. Дитину треба поважати і відноситись до дитини як до рівної. Діти дуже добре відчувають коливання. Вони відчувають дуже добре фальш і вони досить таки ображаються. Тому до дитини слід відноситись як до дорослого. Давати певні обов'язки і казати, ти не є тут якийсь ущербний, бо ти маленький. Ми є сім'я, ми всі рівноправні члени сім'ї, нема маминих обов'язків і татових обов'язків. Якщо ми сім'я, значить ми всі разом працюємо на сімейний добробут. Ти в школі, там мама там вдома, там тато на роботі. Тобто це можна сісти, обговорити, поставити кожному якісь завдання і їх виконувати. Якщо би так було, то, мабуть, і дорослі б не тікали би з дому. От знову пригадую тих 15 осіб без визначеного місця проживання. Власне, що це за історії і що це за люди? І чому вони пішли, і чому вони не хотіли повертатися? Ви знаєте, через що? Одні історії з приводу, що людина інвалід, і вона бачить, що вона тим домашнім не потрібна, вона ніби їм на заваді. Адже важкі часи настали, зарплати нема, грошей нема, а людині ще треба лікуватися. Вони думають, якщо ми підемо, десь будемо жебракування зими, нам буде легше прожити. Друге, це як, я навіть не знаю, як після скандалу сімейного, от я тебе, я вас провчу, і ви будете за мною шукати. Я не скажу, де я є. Ну, дитячу хитрість. Дорослі поводяться так само, як і діти. А хочу ще розказати такий випадок, за як за дітей ви говорите. Десь років три тому звернулася до мене жіночка з одних з міст Тернопільської області в печалі, в сльозах, і каже, допоможіть. Кажу, чим вам допомогти? Син і дочка пішли з дому, вже тиждень їх немає. Чого пішли? Яка причина? А я вам не хочу сказати. Ну як не хочу? Ну треба десь шукати, щось знайти. Знаєте, ми зробили з чоловіком велику помилку. Яку помилку? Моя мама після інсульту була, негодна ходити, і чоловік настояв, щоб ми її віддали в будинок-інтернат. І діти... Тому пішли діти. Збунтувалися, вони не хотіли віддавати бабусю. Уже це форма протесту. Тому що ця бабуся їх виховувала, бабуся їх як вчила і до школи посилала перші букви, бабуся за ними ходила. І як бабусі стало, вони любили бабусю, тому що батько був трохи великий бізнесмен, мама теж не мала часу, була бабуся. І тоді, як бабуся злягла, стала непотрібна, вони її віддали, а діти, розумієте, діти не бачили ласки, не бачили уваги. І я так і не знаю, чи не йшли вони тих дітей, чи не. То не були, то вже було 16-17 років, хлопчик і дівчинка пішли. Но діти збунтувалися, неправильній поведінці батьків, тому що батьки інколи не задумуються над тим, як вони обіжають стаж своїх матерів, бабусь, дітей. Такого не потрібно робити, тому що це, що роблять батьки своїм батькам, а збоку дивляться діти, повірте, що через певний період ті батьки будуть в десятикратному розмірі більше отримати тої зневаги, які вони зараз віддають своїм мамам і татам. Треба просто подумати, що доброта – це саме перше, що втримає кожну сім'ю. Від розпаду дітей отримає в сім'ї. Ніколи не робити нікому підлості. Просто християнська мораль повинна любити один одного, любити ближнього.
І коли я знову ж таки вчора спілкувалася зі співробітниками УМВС, розказали мені, що дійсно досить часто люди йдуть через такі якісь життєві негаразди, які вони не можуть подолати. І серед тих, хто пішов з дому, досить є великий відсоток тих, хто може покінчити життя самогубством. Ось що це за тупікові ситуації? І чи це дійсно можна так от просто піти з цього життя? І не завжди навіть піти на той світ, а просто піти в інше життя і розпочати нове щасливе життя, тут обрубавши всі вузли. Ну так, це можливо, але я думаю, що, скажімо, схильність до суїцидальних спроб, вона не така вже й висока, тому що, на мою думку, що позбавити себе життя може тільки досить сильна людина. Це не так просто. Тому більшість людей, скажімо, прикриваючись якби суїцидом, вони, можливо, просто втікають від себе. Втікають, в першу чергу, від відповідальності, втікають від проблем. І є таке поняття, як втеча від культури. Вони звільняються від суспільної культури, від суспільних принципів, від певної моралі. Оці люди, що от проживають на вулицях, так? А хто сказав, що їм погано? Перше питання. Не всім з цих людей є погано. Не всі люди з них опинилися по якихось таких причинах на вулиці. Тому що людина... вона може боротись за своє існування. І заробити пару навіть на прожиття людині, пару якихось копійок, це не є проблема. Це не є бездомна тварина, яка ходить в пошуках їжі. Людина – це більш сильніша істота. І коли людина відмовляється від життя в суспільстві, вона йде поза суспільство. Так от принцип Мауглі. Якщо дитину викинути маленьку в ліс, вона не виживе. Але якщо доросла людина свідомо виходить з суспільства, значить, або це суспільство її образило, або це суспільство її недооцінило. От знаєте, от проблема, наприклад, все йде з сім'ї, так як я завжди кажу. Наприклад, росте дитина, гіперопіка, ти сама найкраща, ти найнерозумніший. Як правило, відноситься до хлопчиків. Виростає хлопчик, де в інше якесь там суспільство, не суспільство, а вже якесь там, наприклад, де однолітки, і він не може доказати, що він найкращий, але батьки ж йому... якби дали програму, ти найкращий. Він не може себе адекватно оцінити, і він, знаючи, що він супер-супер, бо так сказала мама, бабця, там ще хтось, тоді він йде як ізгой, він відходить від всіх, тому що так, тут його не зрозуміли, там його не зрозуміли, і він сам себе перерікає на самотність. А потім він не розуміє ту маму, яка сказала, так, що він тому що він рахує себе, що він найкращий, і ці люди, вони негідні для того, щоб він з ними спілкувався. Як варіант, таке також може бути. Але досить часто втікають і ті, хто порушив закон і боїться покарання. Ну, це вони таке... порушують закони того суспільства. Ну, так, можна сказати, це на терміні, це вони якби йдуть в біга. Тобто людина, яка тікає, вона вже розуміє, що вона не хоче нести відповідальність, а відповідальність може така, що він попаде, як правило, в позбавляється воля, і він на певний час вже стає відірваним від суспільства, і він тоді вирішує, що він змінить там паспортні дані, змінить документи, змінить свій якийсь інтерфейс, і він таким чином уникне покарання. Це тут йде трошки інше, це йде втеча від покарання. І втеча від відповідальності за те, що він зробив. І зараз, як мінімум, три історії, люди, які втікають від покарання. Можливо, вам щось відомо про долю цих людей? І якщо ви побачите на своїх екранах людей обличчя, які вам знайомі, повідомте, будь ласка, за телефонами. Увага, розшук! Співробітники Кременецького райвідділу міліції за скоєння важкого злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України «Вбивство», розшукують громадянина Кашевича Вадима Анатолійовича, 1983 року народження, жителя села Підлипки Радивилівського району Рівненської області. Прикмети розшукуваного. На вигляд 30 років, зріст 168-175 см, волосся темне, коротке, обличчя смугле, може носити борідку. Був одягнений у чорну куртку, червону футболку, сині джинси, білі кросівки, може носити темні сонцезахисні окуляри та рюкзак. Підозрюваний у вбивстві займається жебрацтвом поблизу культових споруд, легко входить у довіру інших людей. Як правило, заробляє на прожиття, влаштовуючись підсобником на будівництвах, пилорамах, у лісництвах, у приватних господарствах. Якщо вам щось відомо про місце знаходження розшукуваного, правоохоронці просять повідомити про це за номерами телефонів у Тернополі. Код 0352 27
1378 у місті Кременці, код 03546 22245 або на мобільний 067-350-9300 або 102 у будь-який підрозділ міліції. Увага, розшук! Співробітники Теребовлянського райвідділу міліції розшукують 38-річного жителя села Краснолука Лановецького району Криванича Василя Ілліча. Чоловік є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинула людина, але на судові засідання не з'являється. Якщо вам щось відомо про місце знаходження розшукуваного, правоохоронці просять повідомити про це за номерами телефонів у Теребовлі 2-11-36, 2-11-45, 2-11-76 або 102 у будь-який підрозділ міліції. Увага, розшук! Співробітники Тернопільського міського відділу внутрішніх справ за втечу з-під варти розшукують раніше судимого уродженця міста Києва Влазнєва Юрія Олександровича, 1973 року народження. Чоловік не має постійного місця проживання. Прикмети розшукуваного: на зріст близько 180 см, худорлявий, обличчя овальне, волосся світле, коротко стрижене. Був одягнутий у плащову куртку чорного кольору нижче пояса, чорні спортивні штани, спортивні кросівки. Якщо вам щонебудь відомо про місце знаходження розшукуваного, правоохоронці просять повідомити про це за номерами телефонів у Тернополі. Код 0352 27 10 22 27 12 30 або на мобільний 067 259 15 18 або 102 у будь-який підрозділ міліції. Отже, панове, є в нас такий нюанс. Якщо зникає людина, яка скоїла правопорушення, чим це загрожує близьким цієї людини, Анатолію? Чим це загрожує близьким? Ну, звичайно, створюється, м'яко кажучи, незручності. Тому що, якщо ця особа перебуває в розшуку, працівники міліції, правоохоронних органів, вони зобов'язані здійснювати заходи по її розшуку, в тому числі і відвідувати цих, ну, місця його можливого з'явлення. І, звичайно, це проводяться систематичні опитування цих людей. Знову ж таки, слід застерегти, що ця людина може і переховуватися, і якщо хтось з родичів займається переховуванням цієї людини, то він може нести за це кримінальну відповідальність. Але є трошки тут ще інший аспект, ну, скажімо, цієї проблеми. Це різниця між особою, яка в розшуку, яка свідомо, всі знають, зникла і переховується. І так, як ми говорили, якщо фізична особа безвісти відсутня. Приведу це такий приклад. Якщо особа безвісти відсутня, шлюб з такою особою розривається за спрощеною процедурою. Тобто при наявності рішення суду про визнання особи безвісти відсутньою, другий з подружжя, той, хто, ну, залишився. Нагадаємо, за який час можуть визнати? Безвісти відсутньою особу можуть визнати за спливом одного року з моменту, коли вона, ну, коли втратився зв'язок з нею, коли вона перестала, тобто, коли її немає в постійному місці перебування, і, знову ж таки, даних про неї немає. Тому що сама по собі відсутність її в постійному місці перебування, це не є підставою визнання її безвісно відсутньою. Я до чого веду? Тоді особа звертається в органи реєстрації актів цивільного стану з заявою, і такий шлюб припиняється, розривається, верніше. От. Але якщо особа в розшуку знаходиться, скажімо, по кримінальному провадженню, то тут ця процедура не може бути застосована, тому що ніхто таку особу, звичайно, безвісти відсутньою не визнає. І щоб розірвати шлюб, в даному випадку необхідно звертатися в суд з позовною заявою. Звичайно, це досить тривалий
буде процес, тому що цивільним процесуальним кодексом передбачено, що необхідно викликати особу. Якщо вона не з'являється там кілька разів, навіть законом передбачено це оголошення, дача оголошення в газеті про те, що буде розглядатися така-то цивільна справа. І знову ж таки, така особа, от, якщо особа визнана безвісти відсутньою, неповнолітні діти мають право на отримання пенсії по втраті годувальника. В випадку, якщо особа в розшуку, тому що вона переховується, такої пільги немає. Знову ж таки, те, про що я говорив на початку. Над майном такої особи не встановлюється опіка, це по-перше. Ну, в даному випадку, якщо вона скоїла злочин, скоріше всього, буде накладений арешт на це майно. Але... І за злочин вона рано чи пізно все одно відповість. Так, все рівно знайдуть. Буде нести покарання. Там терміну давності немає, так? Терміни давності по злочинах є, звичайно, встановлені кримінальним кодексом, але, знову ж таки, якщо особа переховується, в розшуку знаходиться, цей термін давності не застосовується. Так. А як щодо боржників? Адже кажуть, що от одна з таких вагомих причин для людини зникнути – це якраз те, що от позичили гроші. Так, українці навіть сумно жартують. Якщо хочеш когось більше ніколи не бачити, позичимо гроші. Едуард Багіро, голова Міжнародної ліги захисту прав громадян України, упевнений, що з-поміж тисяч зниклих третина загубилася з подібних причин. Люди або мають борги, які керівники чи власники підприємства, або купили в кредит вельми дороге майно, а тепер не можуть розрахуватися і тікають від фінансових проблем. Водночас родичі оголошують їх у розшук, як зниклих безвісти, адже якщо людина зникла, то, наприклад, можна через суд зупинити виплату відсотків за кредитом. Чи це дійсно так? Так, частково це так. Однак я не вважаю, що зникнення – це найкращий спосіб розрахуватися з боргами, тому що борги все рівно залишаться. Крім того, знову ж таки, сімейним кодексом передбачено, що як і права, так і обов'язки покладаються на подружжя порівну. І при, наприклад, отриманні кредиту в банківській установі, відповідно до закону, потрібна згода другого з подружжя. І якщо дається така згода, як правило, це, скоріш всього, і оформляється договір поруки, ну, є різні види забезпечення цього кредиту. Отже, якщо будь-який родич був поручителем, то відповісти? Так, звичайно, він буде тоді відповідати, і він буде нести відповідальність по цьому кредиту. Тобто, людина ніби звільняє себе особисто від цих зобов'язань, але в той же час вона свої зобов'язання перекладає на плечі інших людей. Знову ж таки, що стосується майна. Якщо це було майно куплене за кредитні гроші, як правило, воно виступає в якості застави цих кредитних зобов'язань, тоді на нього накладається арешт. Тому... І також я ж говорив про те, що якщо особа визнається безвісти відсутньою, на її майно здійснюється опіка, робиться опис цього майна. І от законом передбачено, що це майно може виступати предметом розрахунків за зобов'язання цієї особи. Тобто я не вважаю, що це найкращий спосіб вирішити свої фінансові чи якісь інші зобов'язальні проблеми. І ще один момент. Найчастіше без згоди близьких виїжджають на заробітки. Отже, все одно, так чи інакше, проблеми пов'язані з грошима. І за статистикою, 40% заяв про зникнення людей від родичів, які виїхали за кордон, їх хочуть або виписати з помешкання, або переписати майно, або їхні діти хочуть виїхати за кордон. І от вже тоді, коли вже пройшло 5 або 7 років, родичі звертаються в міліцію, пишуть заяву про зникнення і сподіваються, що родичі можуть і розшукати, можливо, навіть і за кордоном. От є така практика. Власне, за кордоном пошуками займається Інтерпол. Так, є спеціально. Але інколи і Червоний Хрест також. Ольга Михайловна, розкажіть про такі випадки. Ну, є такі випадки, що людина виїхала на заробітки, давала певний період про себе чути, а тоді рік-два і немає нікого. Якщо людина це була там легально, то проблем немає. Родичі приходять, мають дані всі, які треба оформляти відповідну заяву, службу розшуку висилаємо і такі знаходяться. А от коли людина виїхала і там була нелегально, а ще й може, як виїхала з території другої держави, наприклад, з Прибалтики чи з Польщі, змінила прізвище, оце дуже велику трудність.
І тоді ми звертаємося до перевізників. От радимо батькам чи родичам звертатися до перевізників, адже перевізники знають, кого вони возили, звідки і як. І таким чином інколи вдається знайти. Але саме перше прохання родичів, коли йдуть розшукувати, щоб вони знали хоча б останній, хоча б номер телефона знали, хоча б назву міста знали, де вони побували. Тому що інколи приходять люди і кажуть, а ми не знаємо, вона просто телефонувала, казала, ви нам не, мені не телефонуйте, бо у вас багато грошей буде брати, а ми будемо, я буду вам сама телефонувати. Є дуже таких багато. Тільки на прошлому тижні двоє звернулося. Одного дочка, мужчина прийшов, вже дочка поїхала на заробітки в Італію і вже більше як півроку про себе не дає знати. Нелегально вона там була і не дає знати. А другий прийшов теж мужчина і сказав, що його знайома виїхала в Турцію і теж не дає про себе знати вже більше року часу. Виїхала, все було добре, телефонувала, а от, каже, більше року вже не дає про себе. Я кажу, ну скажіть, будь ласка, де він? А я не знаю, вона то з одного міста дзвонила, то з другого міста дзвонила. І це, ну, прохання до всіх, якщо ви вже йдете оформляти документи про розшук, так знайте всі достовірні дані, прізвище, ім'я, по батькові, рік народження, місяць, число. Де була останній раз, звідки виїхала, з ким виїхала. Всі абсолютно, шукайте якісь підстави, тоді можна буде скоріше знайти. І в районній організації товариства є адреса тих країн, куди, де ваші діти, чи знайомі, чи родичі повиїжджали. Ви можете приходити, взяти адрес і самому написати в ту чи іншу службу, яка є за кордоном, і звідти приходять відповіді. Але писати треба. Адреси у вас є, так? Адреси у мене є. Але зараз писати... їх перераховувати не будемо, бо їх безліч. Ні, мені неможливо перерахувати, це дуже багато країн і дуже багато адресів, але писати треба тільки тою мовою, на яку країну виїхала людина на заробітки. Можна ще англійською мовою оформляти, німецькою і англійською. Але інколи є такі випадки, що наші люди пишуть українською мовою в декілька країн і приходить відповідь на українській мові. А чи є статистика щасливих випадків? Поїхав за кордон, заробив гроші, повернувся і допоміг сім'ї вирішити якісь фінансові свої ви проблеми? Ви знаєте, так? Є так, як два щасливих випадки, що поїхали на заробітки, приїхали, було все нормально, купив квартиру дітям, все було нормально. І тут через певний період чоловіка немає, жінка звертається, немає, немає, а оказується, що в нього там друга сім'я, і він поїхав до другої сім'ї. Також щасливий випадок, але щасливий випадок з полиновим щастям. Кожного свої. І пане Анатолію, що переживе повернувшись заробітчан, якщо вже давно його вдома не чекають? Ну, тут є кілька варіантів. Якщо все-таки родичі не втрачали надію, то крім радості він більше нічого не відчує, але... Я розумію, що воно би було так все гарно, але не завжди так є в житті. Є випадки, відомі і мені, коли заробітчанин повертається. Ну, скажімо, завжди в будь-яких таких відносинах є певний корисливий мотив. Ну, і є випадок, повернувся заробітчанин. Фактично дружина знала, де він знаходиться, але за цей час, скориставшись тим, що процедурою визнання безвісти відсутнім, значить... За рік вона вже могла розлучитися? За рік вона розлучилася, скоріше всього, вірніше, вона визнала його померлим. За цей час було реалізовано спільно нажите майно. Ну, зараз це, скажімо, така справа, вона в стадії вирішення, тому що, в принципі, я порадив людині вирішити це питання поки що мирним шляхом. Тому що я тут, таке що можливо в даному випадку? Ну, по великому рахунку, я вважаю, що в діях тієї жінки є склад кримінального злочину, фактично. Тому що, подаючи дані про те, що їй невідомо, де чоловік знаходиться, вона тим самим подавала неправдиві дані. Ну, але це вже зараз питання не кваліфікації її дій з боку закону. Маємо те, що маємо. Тобто, тішить лише одне. Кажуть, людина, яку визнали померлою, а вона жива, буде жити довго і щасливо. Так, ну, але їй від того не легше. До речі, і от знову ж таки хотів би ще звернути увагу на те, що законом передбачено, якщо людина визнана померлою, то хоча і спадкове, відкривається спадщина за загальним правилом, але законодавець встановив заборону на протязі 5 років здійснювати відчуження цього майна. Так що така
ситуації. Якщо вже далі от, говорити про статистику, досить часто масово зникають чоловіки на початку літа, під час свят, в стані алкогольного сп'яніння, щойно прогріваються водойми. Що можна сказати про цю категорію зниклих і про тих, хто зникає в інтернеті, в ігрових автоматах? Якщо брати зараз от новий вид психічної залежності, це називається гемблінг. Тобто це те, що стосується ігрових автоматів. Це є вже визнано хворобою, і таких людей треба лікувати. Тому що це така ж сама залежність, яку можна ставити, скажімо, на ряду з наркотичною залежністю. Отже, так, як тільки знаходиться, одразу на лікування. Так, куди? Це зразу, якщо тільки є симптоми, це психотерапевти, психіатри, це обов'язково, це воно починає проявлятися в дитячому віці. Якщо батьки помітили, що дитина більше часу приділяє от суто комп'ютеру і іграм, пропадає постійно якихось інтернет-кафе або більше часу проводить за комп'ютером, це вже слід звертати на неї серйозну увагу і щось робити. Тому що так от трошки запустити ситуацію і буде вже пізно. Ті люди, що зникають на водоймищах, скажімо так, у нас є такий людський фактор, що людина ніколи не вірить в те, що з нею щось станеться погане. Тому в нетверезому стані вихід на кригу приводить до того, що людина може впасти, потонути, пропасти безвісті, і не у всіх випадках її тіло потім можуть знити. Також саме стосується і відпочинків у літній час, тому що, перше, це все свідчить про те, що в нас люди не вміють культурно відпочивати, рівень культури в нас жахливий, рівень інститут браку в нас майже вже розруйнований до такого вщент, скажімо так. Соціальна політика в нас, скажімо, також на такій же стадії, як інститут браку, і взагалі в нас якась тенденція до все більшого і більшого руйнування. А як відомо, руйнувати не будувати. Будувати важко, а зруйнувати все дуже просто. Ну, Світлана, якщо все це враховувати, може не варто одразу бігти в міліцію і писати заяву? А раптом за 5 днів з'явиться? А раптом за тиждень? Ну, є такі люди, які зразу... І тоді буде зовсім така незручна ситуація. Напевно, що все ж таке треба будувати в сім'ях, міцну довіру, якесь виховання, таке робити людське виховання, на якихось життєвих моральних принципах того, що от дійсно милосердя, взаємоповаги, взаємодовіри і взаємопідтримки. Тому що в нас більшість, скажімо, в сім'ях, все йде з сім'ї неправильного виховання, тому що дівчат вчать так, треба вийти заміж за багатого, красивого, і щоб він тобі зробив життя казкове. Такого не буває. А потім тихо зник. Такого не буває, це буває лише в казках. Можливо, слід на виховання наших дітей поміняти казки. Ми виховувалися як попелюшка, так? А де завершення цієї казки? Там же ж якби все закінчилось весіллям, а після весілля все, казка закінчилась. Тому, можливо... Взагалі, в українських казках завжди жили довго і щасливо. Довго і щасливо, але довго і щасливо – це який проміжок часу? Він же ж не окреслений. Довго і щасливо – це він, можливо, тиждень. Він, можливо, не обмежений. Так. Пане Анатолію, так. А на що, от, на вашу думку, є приводом для того, щоб все ж таки піти в міліцію? Ну, приводом для того, щоб все-таки піти в міліцію, є якраз те, що людина раптово зникла, і про її місце знаходження нічого не відомо. Причому, знову ж таки, я розумію, от, що мається на увазі, якщо підняли багато людей на ноги, виявилося, що все це було даремно. Знову ж таки, в 99 випадках нехай це буде даремно, але може бути один випадок, який врятує людині життя чи здоров'я. Я вже казав на початку передачі про те, що підстав зникнення може бути дуже багато. Це може бути дійсно якийсь нещасний випадок. Колись в мене в практиці було таке, що йшла людина вночі з електрички в зимовий час чи з поїзда, через ліс заблукала і замерзла, тому що це була зима. Якби її почали вчасно шукати, можливо, цього б і не сталося. Розумієте? Отже, не треба боятися опинитися у такій незручній ситуації, іти на впізнання близької особи в морг набагато страшніше. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!